Сукні, светри, купальники та ткані вироби. У Львові покажуть унікальну весняно-літню колекцію жіночого одягу у стилі гуцульської сецесії. Її авторка – дизайнерка та художниця Ольга Жеребецька. Мисткиня розповідає, при створенні модних образів надихалися творчістю архітектора Івана Левинського. Відтак на вбранні можна буде побачити притаманні йому карпатські орнаменти та символи. В першу чергу це майоліка, це кольорові керамічні коди на будинках Львова і так само геометричні якісь рішення на спорудах. Розробляти колекцію дизайнерка розпочала у травні. Значна частина вбрання складається із повторно використаних матеріалів, себто секонд-хенду. Це одяг, який вже готовий викинутись, і ми його брали і просто і вплітали в тканини. Тобто шматочки тканин ми вплітали в одяг. У такій техніці зробили цей сміливий кардиган. Тут ми якраз передавали таку абстрактність тих його майолікових чітких кодів. І, власне, оці от речі – це і є вплітання тих тканин, які ми брали в людей. Показ авангардної колекції одягу відбудеться 17 вересня у межах Львівського тижня моди. Вбрання моделей доповнять ось такими ювелірними прикрасами з переробленої латуні. Колись це були звичайні столові прибори, придбані на блошиному ринку. Ювелір вилив з них автентичні аксесуари – гребінці, заколки, підвіски та сережки із орнаментикою львівських будинків. Мистецький проект має назву «Хранителі кодів» та реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Окрім модного показу, команда також готує 40-хвилинну художньо-документальну стрічку про архітектурне бюро Івана Левинського та його гуцульську сецесію. Іван Левинський, він надихався в своїй творчості, надихався гуцулами, гуцульською архітектурою, такою народною, ужитковим мистецтвом, а, скажімо, гуцули, в свою чергу, природою. Ми під час того, як працювали над фільмом, дізналися для себе дуже багато різних символів, тобто і різних дохристиянських символів, і християнських. Гуцули в своїй архітектурі використовували дуже багато там сонця, трикутників, ромбів. Наразі фільм на стадії монтажу. До його створення долучилися також експерти та історики. У нас різні дослідники, і архітектори, і професори, і навіть гуцульського священика ми знімали, який досить класно розказав нам і про традиції гуцульські, і про архітектуру, і про побут. Прем'єра стрічки «Хранителі кодів» відбудеться 24 вересня за адресою вулиця Чупринки, 21. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик. Правда тут, Львів.